Росіяни продовжують обстрілювати прикордонні райони. Приміром, минулої доби лише на Сумщині зафіксовано 32 вибухи. Під вогнем противника одразу кілька громад. За повідомленнями Сумської обласної військової адміністрації, з Великописарської громади вже евакуювали понад 3,5 тисячі людей, зокрема 500 дітей. Львів серед лідерів українських міст із прийому біженців. Зазвичай туди приїжджають жінки, діти, люди похилого віку. Якась частина шукає прихистку на Львівщині, а хтось рухається далі до сусідніх країн Європи. Чи вистачає Львову місць, куди можна селити людей, з'ясовувала Христина Гашенко. Залу до Львова прибуває потяг із Запоріжжя. Для евакуації тут передбачені окремі вагони. Будь ласка, проходьте, проходьте сюди черги. Новоприбулих на пероні зустрічають волонтери, допомагають із валізами та пояснюють, куди далі йти. Формуємо колону, що подвоє. Більшість пасажирів цього вагону – це жінки з дітьми та люди літнього віку. Серед переселенців і Ольга з трьома дітьми. Жінка до Львова приїхала із Запорізької області. Від їхнього дому в селі Наталівка до фронту лише 40 кілометрів. Останнє время вроді би пишуть, що опять активірувалися війська їхні і обстрілюють часто. Страшно за дітей просто. Тим більше по плотині нас попали. Боїмося дітей, щоб потім була можливість виїхати. Найбільше обстрілів боялися діти. Другий раз на вулиці гуляють, коли обстріли йдуть, то пугаються, забігають в хату. Тому Ольга планує залишитися на Львівщині, влаштувати дітей у садок та школу, знайти собі роботу. Може, десь у Львові в селах, може, де-то є міста, в пригородах, може, десь тут, а западно, взагалі, красиво ми їхали, красиві міста, ліса, свіжа природа, дуже гарно, гарніше, ніж в Запоріжжі у нас. Перш ніж шукати прихистку, переселенці отримують фінансову допомогу, її видають у відділенні Укрпошти неподалік вокзалу. На одну людину тут пропонують по 3600 гривень. Немає різниці, чи інвалід, чи дитину. Цих одного. Гроші одержує і Василина, і з трьома дітьми. Жінка у Львові не залишатиметься. Планує їхати далі за кордон. Там є знайомі. І в Німеччині, і в Польщі є. Де і як шукати транспорт за кордон переселенцям, які вперше у місті, пояснюють волонтери на вокзалі. Раніше інформацію щодо подальшої евакуації люди отримували ось у цьому наметі, але, як бачимо, зараз тут нікого немає. Лише вивіски із номерами телефонів, притулків та оголошення про безкоштовні рейси за кордон. Із Львова до Польщі раз на тиждень курсує один волонтерський автобус. Записатися на нього потрібно онлайн та заздалегідь. Поруч на парковці автобуси, якими раніше безкоштовно перевозили переселенців. Але вони давно уже платні. До Варшави 700 гривень, до Познані 1000. Військові переважно з нами безкоштовно їздять. Для тих, хто залишається у місті чи області, волонтери шукають тимчасовий прихисток. У Львові таких 5. Жити там можна до 3 тижнів. За цей тиждень будемо щось допомагати, шукати їм надалі. Будемо пропонувати, звісно, щось можливе в області, щоб швидше задаптуватися, тому що там дійсно люди адаптуються швидше. Останніми тижнями кількість переселенців на вокзалі зростає. Натомість місць у тимчасових притулках усім не вистачає, розповідають волонтери. Зазвичай то може бути колишні офісні приміщення, які люди здають і їх переобладнують під прихистки. Ну і збільшується кількість людей, яка прибуває і шукає, і вона прагне залишитись у Львові, але за 5-10 хвилин ти не знайдеш квартиру у Львові. Найважче – влаштувати людей із особливими потребами. Особливо тоді, коли поруч немає супроводу когось із рідних. Спеціальних закладів, щоб їх отак брали, прямо от приїхав людина, там, яка потребує, наприклад, медичної допомоги, одночасно там поселення, так, житла, тобто багато потреб. Того практично нема. І на короткострокове поселення їх можуть не взяти, тому що людина може не ходити, їй потрібен догляд. А працівників таких спеціальних в прихистках немає. Утім, волонтери напризволяще переселенців не покидають. Прихисток навіть у найскладніших випадках знаходять спільно з небайдужими і з благодійних організацій. Щоправда, пошук іноді триває кілька днів. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.